Зараз вже точно справа вже не до ура патріотизму і не до того, щоб захоплюватися, як у нас все в нас гарно, активізувалися громадянські активісти і так далі. На дворі громадянська війна, давайте будемо відвертими. Її або можна, вона ще поки, є таке російське слово, в'яло текуще, або її можна зупинити, поки ще не пізно, або це спотворить Україну, якщо вона виживе, і назавжди цей біль, величезний біль. І так дуже багато болю сталося за останні роки. Цей біль залишить такі сліди, які, я думаю, що ми навряд чи вже зможемо подолати і пережити. Тому що наївно думати, що навколо України одні друзі. В цій ситуації ми один на один фактично з усім світом. Ми один на один з тими, хто нами маніпулює. Давайте будемо відвертими, це Захід. Ми один на один з нашим колишнім стратегічним партнером Росією, яка перетворилася на агресора. А де ми? Кожна людина, як дорослішає, якщо вона вже не дитина, вона хоче суб'єктності, вона хоче незалежності, в тому числі від батьків. Давайте станемо справді незалежними. Яким чином, друге дуже важливе питання, нам перейти в конструктивну фазу зараз з усіма всіма проблемами, які в нас є? Абсолютно переконаний, що тут справа в важкому виклику, який ми маємо всі подолати. Це виклик знову з Євангелія. Є фраза в блаженствах, що блаженні миротворці. Да? Здається, так просто, але наш Господь окремо виділив це. Хто такий миротворець виходить? Це герой не той, хто на війні, в тому числі, не тільки той, хто на війні перемагає, а найважче тому, хто мир несе. Хто ж в Україні зараз мир понесе? Хто ж, чи зможуть ті дуже поважні, цікаві люди, які тут сидять, розумні, духовні, сподіваюсь, понести справді мир? Не розказувати, що ми на заході України або навіть на Майдані краще знаємо, як рухатися в Україні. І не будемо окремо так само чути, що ми тут десь там собі в так званих нових республіках умовно щось собі вирішили, і ми не хочемо взагалі питатися у звичайних українських громадян, в тому числі на сході України, що нам робити. Хто ж буде тим, хто понесе цей мир? Це величезна відповідальність і небезпека. Бо в цій ситуації, коли обидві сторони накручені, я зараз не аналізую, де більше людей, це вже значення не має. Коли гине людина, і вже діти гинуть. Це жах. І коли один на одного показує, це ти винен, а це ти винен, всі винні. І це відповідальність і всього суспільства. Я тут з паном Бестряковим погоджуюсь. І моя відповідальність, як людина, яка багато робить для виховання, для розвитку лідерства серед молодого покоління. На жаль, це не усвідомлює наш злочинний політичний клас. Увесь. І треба бути чесними, завершуючи, що... І да, є сподівання на нового президента Порошенка. Але він частина цього злочинного класу. Він є і був багато років його спонсором. Хто має дотичність до політичних процесів, розуміє, про що я говорю. Різних сил. Він є один з засновників партії регіонів, які багато хто тут знищити тепер хоче. І якщо наївно, як дитина, сприймати все, а після цього буде кров тоді, то значить ми знову наступимо на ті самі граблі. Тому я пропоную нікому не розслаблятися, використовуючи громадянські механізми, механізми, які апробовані ще з часів української античності, аж до сучасної західної демократії, їх максимально використовувати, не послабляти громадянський тиск. І тільки реалізуючи, як ми, Студреспубліка, вимагаємо стратегію 2050, тобто аж до 2050 року для України, тільки говорячи в своїй дискусії в країні про питання майбутнього, яка має бути країна. Україна має розвивати IT-сектор, нова металургія, нова індустріалізація, новий аграрно-промисловий комплекс, нова якість гуманітарної політики і при цьому узгоджені щодо цінностей в державі. Або ми знову розкажемо про одні герої на сході, інші герої на заході, знову скубемося
І впевнений, що дискусія про майбутнє – це абсолютно вдячна справа. Це те, що дозволить нам об'єднатися навколо справді чудової, щасливої, єдиної України і тієї України, в яку ми віримо. Це Україна – одна з топ-20 найбільш розвинутих країн світу. Нам Бог все для цього дав, тільки аби ми не згаяли наші можливості.